який відчуває кожен франківець. Мрія чи реальність? Робоча група з формування стратегії розвитку Івано-Франківська переконує, це амбітний, але цілком реальний план, в якому мрія кожного може втілитися у житті міста. Спільна робота з планування офіційно стартувала 3 грудня у промприладі. Їй передували 10 місяців підготовчої роботи. Надзвичайно важливо, щоб ми залучили погляд всіх мешканців Івано-Франківська. Даруйте, я бачу стратегію розвитку як той майданчик, де ми можемо обговорити проблеми відверто. Вибачте, навіть по цій вулиці їдучи, з одного боку спілка забудівників тут проводить реновації, так? Ми повинні знайти, чи, наприклад, ринок, хто стоїть на ринку, і айтішник, ми повинні розуміти, куди ми рухаємося вперед, яка наша стратегія. Часто люди порівнюють Франківськ з Черкасами чи Полтавою, а варто йти далі, бо в культурному плані ми ближче до Центральної Європи. Переконаний експерт з довготермінових стратегій Євген Глібовицький. Порівнював Франківськ з, наприклад, Жешовом, з там, містами в Чехії, в Угорщині, в Австрії і так далі, тому що ми в культурному плані ближче до Центральної Європи. Дуже легко ховатися за відсталі радянські практики і казати, значить, що от нам не вдається, бо нам заважали. І тому мені здається, що ми, коли дивимося на себе через призму, наприклад, міст європейських, з Європейського Союзу, ми будемо бачити, що є великий простір для вдосконалення ще. Експерт наголосив на кількох важливих аспектах, навколо яких, на його думку, варто розбудовувати стратегію розвитку. Головне, що є в місті, це люди. Це, відповідно, означає, що всі питання, які стосуються з одного боку демографії, з іншого боку людського капіталу, вони є критично важливі. Тобто це освіта, це культура, це можливість для самореалізації і так далі, і так далі. Друге питання – це інфраструктура. Відповідно, сполученість, зв'язок, енергозбереження – це все страшенно важливо, тому що воно визначає якість життя великою мірою. Дуже важлива комплексність цих всіх підходів. Подібна робота здійснена у Львові, і там відчутний результат. Франківськ є унікальним, бо він підходить до питання стратегування системно. В Україні загалом недооцінене стратегування як таке. Для того, щоб розуміти, як і куди розвиватись, треба мати обов'язково план в довгій перспективі. Для того, щоб не робити таких помилок, Франківськ дуже активно будується. Це добре, місто розвивається. Але давайте подумаємо, а де найпотрібніше? А як будувати так, щоб це не збільшувало кількість тих таких заторів? А давайте подумаємо, а в нас зміни клімату? І сьогодні вже тільки сліпий і глухий може в це не вірити. Зміни клімату є. І треба дивитися на прогнози, а вони такі, що насторожують. До творчого процесу пошуку стратегії уже залучено багато людей з їх експертизами, вміннями, знаннями та кваліфікацією.